Михась, ти здурів? Це мій кастрований кіт. Залицяється до нашої машинки. Вона якраз в загулі. У неї є три кавалера некастрованих. Сірий, чорний і рудий. Але так як вона в загулі, навіть наш Михась відчув, що вона гуляє. І думає, що він зможе її покривати. Дурачок. Михась. Кс-кс. Машина. Кс-кс-кс. Хватить вже гуляти. Нагуляла вже. Михась, що ти робив? Чого ти на неї ліз? Він, до речі, і мітить також, але мітить такою рідиною без запаха. Ну, ви ж знаєте, коли коти мітять, у них дуже такий має специфічний запах, та рідина спеціальна. Там у них секреція є така, не знаю, речовина, що воно пахне дуже неприємно. Ну, але кіт кастрований, ми його кастрували вже давно. Але він все одно, коли кішка в загулі, він все одно хоче виконати свою функцію. Отакий у нас кіт. Отакий прикол. Кс-кс-кс.